У парку Сопільче висадили алею пам'яті загиблих захисників. Саджати дерева прийшли члени сімей загиблих. Серед них – Любов Сампара і Ганна Матіяш. Жінки розповідають, їхні сини Сергій Сампара і Ярослав Матіяш загинули, відбиваючи російське вторгнення в Україну. Мій син, як вам сказати, я рахувала його, що він дуже була мудра дитина. Він пішов у мене в 14-му році, а то не побоявся, він пішов добровольцем. Потім, коли почалася війна, він був контужений, він був ранений, він міг не йти. Але він сказав: «Мама, я піду, бо в мене є діти, і я буду захищати своїх дітей і вас з братом». У нього залишився синочок, знаєте, я так на нього дивлюся, чистий тато, такий, знаєте, посміхнений, він любить собак, котів. Це, знаєте, як в мене як продовження мого сина. Ганна каже, востаннє розмовляла із сином за день до його загибелі. Як його взяли, і він ще не відказував, пішов. Запер він, якщо то він ще вже просто казав: «Маму, я вже певно ще не вернув, я віду, що тут ще робить». Я почала плакати, мала почала плакати: «Тату, що ти таке говориш?» В суботу подзвонив, а в неділю вже 8 годин вечір його забили. Садити дерева приїхала волонтерка Теребовлянського карітасу Ольга Курдило. Колись ці дуби виростуть, і ми будемо згадувати, що люди віддали за нас життя, і хоча б якусь згадку, якусь пам'ятку про них. В акції взяли участь 30 людей. Всього на алеї пам'яті посадили 10 саджанців дуба, розповідає директор тернопільського карітасу Роман Загородний. Алею висадили під час проєкту «Соціальне служіння. Розвиток громад», започаткованого Карітасом України. Всі ці саджанці, вони є придбані в рамках цього проєкту, де було закладено в бюджеті саме якраз власне кошти на цю акцію. Завдяки нашим донорам, так, Карітасу України і закордонним донорам. Як повідомив Роман Загородний, висадження алеї погодили з Тернопільською міською радою. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.